Дитячий погляд на дорослі справи, сплату податків вже 10 років оцінює під час конкурсу «Податки очима дітей» фахове журі. Тепер кращі зробіт щодня на вулицях міста бачитимуть тернополяни і гості обласного центру. Бо малюнки стали невід'ємною частиною одного з міських тролейбусів. Ініціатори – як податківці, так і платники податків. Останні самі справно обов'язок перед державою виконують і інших закликають. Ми з дитинства навчимо дітей, як в других країнах, що людина, коли отримує дохід, значить, вона повинна чимось ділитися, тому що на рівні тих людей, які працюють, є ще багато людей, які немічні, які хворі, які потребують допомоги, а потім потрібно вчити за державні кошти, повинні лікувати. Щороку на конкурс «Податки очима дітей» надходить безліч малюнків. Для оформлення тролейбуса обрали найкращі, хоча не всі вони від переможців. Мета цього проекту – це підвищення податкової культури мешканців Тернополя, це виведення заробітної плати з ціні, це збільшення розміру заробітної плати, це офіційна заробітна плата, яка має бути гарантією забезпеченої старості людей. Ну і, звичайно, збільшення надходжень до міського бюджету, до державного бюджету, відповідно, за допомогою цього реалізація всіх соціальних програм і проєктів, які можуть відбуватися в місті. Курсуватиме незвичний тролейбус 11-м маршрутом. Першими його пасажирами стали вихованці Петриківського дитячого будинку-інтернату. З нагоди презентації діти і подарунки отримали, і на екскурсію містом вирушили. Звичайно ж, в оновленому тролейбусі. То, що ми плануємо підтримати цю тематику і запровадити її ще на автобуси, так. Я не готовий сказати, чи це буде податки очима дітей, можливо, це буде податкова тематика, але трошечки іншу напрямку. Не буду поки що розкривати всі карти, але такі плани в нас є.